У Черкасах відбулася відкрита першість області з легкоатлетичного триборства. Вона зібрала 235 юних спортсменів з багатьох регіонів Черкащини, а також сусідньої Кіровоградщини. Учасники змагань визначали найкращих у чотирьох вікових групах серед юнаків та дівчат 2000-2003 років народження. Юнаки та дівчата змагалися у трьох видах – бігові на 60 метрів, а також у стрибках у довжину або з місця, та бігові на 300 або 500 метрів, залежно від вікової групи. Найбільше представників на змагання делегувала обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. Її честь захищали 90 юних легкоатлетів. Вихованці цієї школи здобули 4 перші місця. У найстаршій віковій групі серед 13-річних спортсменів перемогли Олександр Савенко та Анна Кудій. Надія Чорнобай стала найсильнішою серед 11-річних учасниць, а Дмитро Гончаренко виборов першість у наймолодшій віковій групі. Що стосується інших переможців, то серед 12-річних спортсменів перші місця посіли Панас Зінченко з Городища та Наталія Бобир з Кіровограда. Її земляк Олександр Новіков переміг серед 11-річних хлопців. А серед наймолодших дівчат найкращий результат показала Софія Засядь-Вовк зі Сміли. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.